сьогодні поговоримо погляд педіатра, так, на серцево-судинну патологію. І я розумію, що ви тут сидите не кардіологи, і ти більше не дитячі кардіологи. Багато хто взагалі не планує пов'язати своє життя з педіатрією. Є сімейні лікарі, так. Але сьогодні я і не буду говорити з вами про кардіологічні питання як лікар-кардіолог, тому що це не має потреби. Але ви будете стикатися з цими пацієнтами і маєте розуміти, як вони виглядають з самого молодшого віку і до більш старших. Те, що вам прийдеться стикатися з серцево-судинною патологією дітей, говорить, як завжди, статистика. Так? Якщо сказати про вроджені вади серця, а хочу вам сказати, що левову частку роботи дитячого кардіологу займають саме вроджені вади серця, то це є найбільш частою аномалією. Тобто кожна п'ята вроджена аномалія там серед нервової системи, нирок, опорно-рухового, будь-чого, це є вроджена вада серця. Тому треба зрозуміти. І якщо перенести на нашу країну, то приблизно 5 тисяч дітей щороку народжуються з вродженими вадами серця. З різною ступенню важкості, різною анатомією, їх, до речі, 160 варіантів за останню номенклатуру, але вам прийдеться їх бачити і стикатися з ними. Також кардіологи дитячі займаються артеріальною гіпертензією. І теж я хочу руйнувати деякі міфи, тому що артеріальна гіпертензія, вона не має вікових якихось аспектів. Артеріальна гіпертензія як симптом, як синдром, вона може спостерігатися з перших днів життя дитини і закінчується глибокою старістю, тобто будь-який віковий сенс може супроводжуватися, якщо є певна патологія, з синдромом артеріальної гіпертензії. Як часто вона зустрічається у дітей? Ну, подивіться, це якщо брати ось європейський континент, то ви бачите, це приблизно 5% дітей, а якщо діти мають ожиріння або той самий метаболічний синдром, про який сьогодні вже говорили, то частота дітей з артеріальною гіпертензією буде збільшуватися в 5 разів і приблизно 25-27% дітей мають артеріальну гіпертензію. Є ще таке поняття, як передгіпертензія, ми ще про нього поговоримо, така проміжна між нормою і підвищеним тиском цифри, які теж зустрічаються, і цифри ви бачите на слайді. Ну, якщо повернутися до вад серця, які перша частина, ми про них поговоримо, як їх не пропустити, як їх побачити у наших пацієнтів, то, звичайно, все-таки переважна більшість, це синій стовпчик, це діагнози, які ставляться на першому році життя. Але подивіться, досить велика кількість, коли ми можемо навіть вперше, я кажу про перше виявлену ваду серця, ми навіть, і дійсно я вам, як і дитячий кардіолог, це можу підтвердити, коли ми діагностуємо їх в 15, в 16, в 17 років, чому так, будемо далі розбиратись. Ну, звичайно, починаємо говорити з вами про вроджені вади серця, як така найбільша група пацієнтів, які з кардіальною патологією в педіатрії. Звичайно, на різних рівнях ми можемо отримати інформацію про цю патологію. Давайте почнемо з анамнезу. І анамнез діагностики вроджених вад серця починається ще з пренатальної діагностики. Всі ви знаєте, що жінка, яка стає на облік в жіночу консультацію, вона проходить 3 скринінги, да, як мінімум, обов'язкових, 3 ультразвукових, я маю на увазі, скринінгів. І саме другий скринінг, який збігається з екватором вагітності, це ну, навколо 20-го тижня, там трошечки раніше його починають, трошки пізніше. Це той саме ультразвуковий скринінг, який дозволяє вже встановити або запідозрити вроджену ваду серця. І наші жінки, звичайно, спостерігаються на первинному рівні. Спочатку це жіноча консультація, і от рівень виявлення вроджених вад серця досить різниця в клініках. Це може бути серед усіх вад діагностовано від 17% до 50%. Від чого це залежить? Звичайно, від рівня фахівця, від технічного оснащення. Хоча технічне оснащення, хочу сказати, в нас достатнє на сьогоднішній день в більшості закладів. Головне, щоб спеціаліст, який бере в руки датчик, розумів, що він дивиться, що він діагностує. Тому, якщо на первинному рівні, тобто на рівні жіночої консультації, запідозрена вада серця, так, структурна аномалія, далі ви знаєте, що є таке поняття фетальна кардіологія. Тобто є спеціалісти, які проводять це на третинному рівні. Це може бути Інститут педіатрії, акушерства, гінекології в нашій країні. Це може бути центри дитячої кардіології, кардіохірургії, де є фетальний кардіолог, який проведе фетальну ехокардіографію плода. І ось там же рівень діагностики вродженої вади серця буде сягати 95%. Тобто помилок вже там буде набагато менше. І цей діагноз або підтверджений буде, або діагноз вродженої вади, або виключений. Але що треба, щоб жінка потрапила на третинний рівень? Вона має бути
обґрунтовано запідозрена проблема на первинному рівні. Тому який висновок ви робите перший для себе? Відсутність в анамнезі при пренатальних скринінгах вродженої вади серця не виключає того, що ви маєте повне право підозрювати ваду серця постнатально, якщо у вас є на це основи. Так, так, звичайно, якщо анамнестично було встановлено вада серця пренатально, ви це берете до уваги. Якщо не було встановлено, презумпція вади серця, можливості її діагностувати, вона залишається. Я вам пояснила, чому. Ще які анамнестичні дані. Знаєте, ми це автоматично вже, людина, яка має досвід, спілкуючись з мамою, спілкуючись з родиною, вона вже автоматично багато факторів враховує. Звичайно, ми звертаємо увагу на вік матері, і особливо, якщо вона старше 35 років, ви знаєте, зараз часто жінки народжують в такому більш дорослому віці, і вирогідність народження дитини з вадою серця зростає. На щастя, це не означає, що це має бути обов'язковим фактом, але тим не менше ви маєте це враховувати. Наявність екстрагенітальної патології. Особливо, хто найбільший робить вклад, яка екстрагенітальна патологія в структуру тих матерів, які народять дітей з вадою серця? Це, безуперечно, цукровий діабет. І не буду довго вам пояснювати, але ви і слухали лекцію, всі метаболічні порушення, які відбуваються, гіперглікемія, гіперкетонемія, ацидоз, це все призводить до метаболічних порушень, вивільнення певних радикалів, там перекисне окислення, складні патогенетичні ланки, але це пошкоджує ембріогенез, це пошкоджує ДНК. І відповідно ми маємо різні вади розвитку і вади серця також, і у нас достатньо таких матерів. І друге за частотою – це ожиріння. Чому ожиріння і вроджені вади серця так тісно між собою пов'язані? Ожиріння у матері, а вада серця у плода. Тому що дослідження, які проводились, вони довели наступне. У цих жінок через особливості харчування, чому вони мають ожиріння, через особливості метаболізму в них порушується фолатний цикл. Всі ви пам'ятаєте, для чого нам фоліова кислота? Якщо так дуже примітивно сказати, фоліова кислота – це синтез ДНК. Кому, як не плоду, да, потрібно, то коли йде інтенсивне ділення клітин, синтез ДНК. Тому ожиріння для вас має асоціюватися з порушенням фолатного циклу, з порушенням синтезу ДНК, ембріогенезу і, відповідно, вади розвитку. Тому ось таке пояснення. Що ще за анамнезу? Це перенесення інфекції. Хочу для себе, щоб ви зрозуміли, що основна проблема чи вплив інфекції на формування серця, це може статися тоді, коли жінка ще може і не знати, що вона вагітна, або мати тільки підозру на рахунок цього. Тому що закладка серця як органу, основних його таких тканин, це відбувається перший тижні, перші місяці вагітності, тобто це четвертий тиждень, так? Тому коли жінка хворіє на вірусну інфекцію так рано, якщо вона може пошкодити мітоз, вплинути на мітоз клітин, так, цитопатичну дію створити клітин ембріону і стати причиною вроджених вад серця. Тому що, коли жінка вже, маючи 30 тижнів вагітності, там, 37, 20, коли вже вона перехворіє на інфекцію якусь, так, то це вже може викликати запальні захворювання серця, пошкодження на іншому рівні. Но структурну патологію вона викликає досить рано. Тому це питання планування вагітності, все-таки, якщо це в нашій волі, все має бути сплановано, а не хаотично, ну, для того, щоб ми змогли менше факторів ризику піддаватися меншим факторам ризику. Ну, про шкідливі звички, я думаю, довго не треба зупинятись, ви всі розумієте, що вони можуть стати причиною. Ну, і викидні мертвонародження в анамнезі також, вони не так просто стаються, в них є багато причин, і ті самі внутрішньоутробні інфекції, тому анамнез ви враховуєте, і при огляді дитини не забувайте про це. Що ще із анамнезу треба завжди з'ясувати? Дивіться, вади серця, вони не мають якоїсь характерної типу спадкування. От як ми вчимо з вами моногенні захворювання, ми знаємо про отосомно-домінантний, рецесивний тип, щеплений зі статтю. Вади серця вивчаються певні гени, які відповідають, але якогось такого типу спадкування, щоб ми могли це спрогнозувати, немає. Але що помічено, якщо в загальній популяції частота дітей, які народжуються з вадами серця, становить 1%, то в тій родині, де вже вада серця була, частота така збільшується в 6 разів. А якщо мати
дитини має вроджену ваду серця, то частота того, що вона може народити дитину з вродженою вадою серця, збільшується в 15 разів. Зрозуміли? Тому, якщо у вас є родина, ви їх спостерігаєте і знаєте, що там у нас є, наприклад, двоюрідні брати, які мають одну й ту саму ваду серця, наприклад, септальні дефекти. Рідні брати, які народжували з різними фенотипами вроджених вад серця, але в одній родині одна дитина має дефект, наприклад, мішлуночкової перетинки, інша дитина має діагноз тетрада фало. І це все одна мама, одна родина. Тому, звичайно, настороженість має бути, і ви ці знання можете використовувати при спостереженні за такою родиною. Ну, прийом лікарських засобів. Тут можна говорити дуже багато, які лікарські засоби, що приймаються під час вагітності, можуть бути, мати такий тератогенний вплив. Частіше всього в своїй практиці ми зустрічаємося з жінками, які хворіють на епілепсію, які вирішили все-таки народити, тому що материнський інстинкт, ви знаєте, він надзвичайно потужний. І ці жінки згодні йти на ризик, так само, як жінки з цукровим діабетом, для того, щоб відчути це щастя материнства. Але вони змушені приймати антиконвульсанти, і є так звана вальпроатна, навіть така тератогенний вплив і формування вад серця у таких дітей. Тому, будь ласка, розпитуйте, чим хворіла мати, чи якісь препарати вона приймає системно, а інформації про ці препарати їй досить багато, і можна ознайомитись. І анамнестичні дані про безпосередню дитину. Дивіться, якщо дитина, яка була народжена з недостатньою масою тіла, причин дуже багато, чому це може відбуватися, але є такі вади серця, коли викид з лівого шлунечка недостатній, і, звичайно, це буде впливати на фізичні параметри дитини. І мені, кардіологу, дуже часто приходиться дивитися дітей, коли звучить так аргументація. Знаєш, Ольга, ми щось нічого такого не знайшли, але ця дитина погано набирає вагу. Або з народження в неї має. Подивись, будь ласка, чи це не твій пацієнт. Отак іноді ми з колегами спілкуємося, тому що вони оглянули його фізикально, аускультативно ніяких таких специфічних феноменів вони не відчувають, але дитина не набирає вагу, і інших пояснень цьому симптому лікар не знайшов. Немає ще симптому мальабсорбції, немає чи труднощів грудного вигодовування. Він бачить, дитина стоїть у вазі, і дуже часто кардіолог намагається допомогти йому вирішити цю проблему. Можливо, дитина не набирає вагу, тому що вона має проблеми з серцевим викидом на фоні вродженої вади серця. Ще є такі діти, які, ну так кажуть, часто хворіють. Тільки не плутайте, часто хворіє дитина, яка має вірусні інфекції. Да? Особливо, якщо вона відвідує організований колектив, і всі ви знаєте, що дитина з нормальним здоровим імунітетом, вона має хворіти вірусними такими банальними інфекціями. Вона може хворіти 10, 11, 12 раз на рік. І це є здорова дитина, і не потрібно їй підвищити імунітет. Так? Але якщо ви бачите, що в неї, наприклад, дві і більше пневмонії на рік, якщо в неї повторювальні рецидивуючі епізоди бронхіту, також тут багато яких причин, чому це може бути. І, звичайно, ви, можливо, вже подумали про аномалії розвитку бронхолегеневої системи і той самий муковісцидоз, як один із варіантів, чому дитина може нібито мати, ну, в лапках хронічну пневмонію, такого немає, але вона весь час хворіє і дуже важко виходить із цих станів. Але так само можуть проявляти себе патології не респіраторного тракту, а вроджені вади серця, коли в нас збільшений потік в легеневу артерію. Тобто вади, так звані, з легеневою гіпертензією, які будуть протікати, коли є шунти, септальні дефекти. І оця гіперволемія малого кола кровообігу, вона застійні там явища спровокує, тому що всі процеси, які відбуваються, і запальні в тому числі, мають, ну, легше виникають, важче проходять, і от саме іноді ці діти звертають увагу свою саме цим. А потім, що знаєте, як буває в житті, ми робимо рентген, тому що ми щось диференціюємо і бачимо синдром кардіомегалії. І от звідси починається, знову ж таки, розкрутка пацієнта, чи немає в нього вади серця. До цього епізоду, наприклад, дитина могла бути клінічно асимптомною. Ну і ще звертаю вашу на увагу. І повірте, це надзвичайно важливо. І, будь ласка, візьміть собі за правило розпитувати про синдром раптової смерті в анамнезі. Звичайно, треба, ну, набратися якусь кількість таких певних фраз, щоб не лякати пацієнтів, а розпитати, чи про захворювання в сім'ї, чи не було якихось таких екстрених подій. І батьки вам можуть про це розповісти, тому що синдром раптової смерті
Дуже це ціла окрема лекція, як ви розумієте, і, можливо, навіть не одна, але причин для синдрому раптової смерті дуже багато. Якщо взяти причинні фактори для кардіальні причини синдрому раптової смерті, то серед таких захворювань, які ми можемо передбачити, це кардіоміопатії, відомі вам гіпертрофічна кардіоміопатія, дилатаційна кардіоміопатія. І ми вже говорили сьогодні про синдром подовженого інтервалу QT. Оці всі захворювання, вони моногенні, тобто вони мають спадкування або автосомно-рецесивне, або автосомно-домінантне, властиве для цих захворювань. І ви маєте зрозуміти, і хочу вам, особливо молодшим курсам, вам сказати, люди не народжуються з гіпертрофічною кардіоміопатією, вони народжуються з тим геном, який вони успадкували від своїх батьків. Кардіоміопатія буде розвиватися в них, оцей ген включиться, ну, кому як повезе. Ну, найбільш часто це такі літературні дані десь з 12 до 20 років. Тобто дитина народилася з нормальним серцем, ви її спостерігали в рік, робили УЗІ чомусь там. Все було добре, вона йшла до школи чи до на спортивну секцію, ви робили, було нормальне УЗІ серця. І фенотип гіпертрофічної або іншої кардіоміопатії буде розвиватися, може розпочати розвиватися в більш пізньому віці. Але якщо це моногенне захворювання, то вас має насторожити те, що в анамнезі могли бути такі випадки, що да, от, наприклад, мого батька був рідний брат, який був зовсім ще молодим хлопцем, вийшов до, ну, я згадую зараз пацієнта, вийшов до криниці набрати води, впав і помер. А що там, я не знаю, інформації немає, але це називається синдром раптової смерті. Тому, звичайно, якщо в сім'ї, в родині є така ситуація, ви маєте ці скринінги проводити раз на рік на предмет виявлення серцево-судинної патології, яка ось може так проявитися. Так? Дуже жалко, що іноді самий перший симптом кардіоміопатії і останній в житті пацієнта – це синдром раптової смерті. Так, тому оце скільки багато з анамнезу ви можете вилучити для того, щоб зрозуміти, як далі діагностувати ту чи іншу серцево-судинну патологію. Ну, звичайно, про пренатальні моменти і анамнестичні ми поговорили, і от ми перейшли до періоду новонародженості. От у нас народжується дитина, якщо пренатально щось було, ми вже насторожені, а якщо пренатально нічого не було, все одно ми домовились, що ми можемо мати такий сюрприз неприємний і мати ваду серця. Почати мені б хотілося, знаєте, з яких дітей? Не ті, які народжуються сині, бо всіх асоціація, чим ну, менше досвіду, асоціація, що серцево-судинна патологія або вада серця, дитинка має бути синя, задихатись і все таке інше. Зараз би мені хотілося б вам розказати про ситуацію, коли ми маємо клінічно здорову новонароджену дитину. Чи може бути в неї серцево-судинна патологія досить серйозна? Так, може бути. Я хочу вас познайомити з таким поняттям, а можливо комусь нагадати, є таке поняття критичні вроджені вади серця. Що це за особливі вади? От я вам казала, що вроджених вад серця їх 160 варіантів по номенклатурі, але всіх серед цих 160 варіантів виділяють 7. Так, по такій класифікації, це так звані критичні вроджені вади серця. Що це таке? Якщо стисло це розказати, то це такі вади серця, гемодинаміка яких залежить від наявності відкритої артеріальної протоки або ductus arteriosus, відома вам. І тобто, а дітки ж народжуються з відкритою артеріальною протокою, так? Тому що це фетальна комунікація, яка їм необхідна для фетального кровобігу, і, звісно, що здоровий новонароджений має відкриту артеріальну протоку. А критична вада серця від неї залежить. Тобто, поки вона відкрита, це значить, що дитина може бути клінічно абсолютно асимптоматичною. Повірте на слово, тому що ми неодноразово бачимо і стикаємося з такими дітьми. Тобто, це критичні вади серця, це не критичний за серцевою недостатністю, це не критичний за якимись проявами. Критична називається, от така термінологія підібрана, дава серця, які залежать від ductus arteriosus. І тому драматичне погіршення оцих всіх клінічних проявів, коли відбувається? Коли починає закриватись артеріальна або баталова протока. А коли вона закривається? Вона закривається, як правило, в спазмі відбувається перші 3-4 дні доби життя дитини, а вже таке анатомічне закриття відбувається ну, протягом місяця, так в ідеалі. Тобто дитина стає важкою, коли? Після закриття баталою, тобто дуже швидко, в перші години, дні життя. І як тільки вона закрилася, дитина помирає. Тому дуже важливо цих дітей побачити якомога раніше.
Ну, які золоті стандарти ви знаєте для виявлення взагалі вад серця, не тільки критичних? Ну, пренатальна діагностика, якщо інформація є, ми її беремо до уваги. Якщо ми якийсь шум почуємо, ми теж його будемо диференціювати. Якщо дитина має ціаноз, звичайно, нікому на думку не спаде дитину виписати, ми будемо диференціювати ціаноз серцевого, легеневого походження, депресія ціанез. Так? Якщо дитина має серцеву недостатність, дихальну з перших днів життя, ми також це все. Такі діти знаходяться в більш вигідній ситуації, бо ми їх помічаємо. Але критичні вади серця, я вам ще раз сказала, що коли відкрита артеріальна протока, вони часто асимптоматичні. І коли зараз виписують діток додому? Ну, так, тенденція. Третя доба, частіше всього, правда? І в цьому є сенс, звичайно, це, в цьому є певна раціональність, але це зменшує кількість неонатальних оглядів, так? І коли можуть розвиватися всі драматичні події? В той момент, коли дитина вже виписана додому, і перший патронаж, другий патронаж цієї дитини буде відбуватися вдома. Вона буде виписана з діагнозом здорова, тому що в неї не було клінічних проявів. На рахунок, до речі, ціанозу, така маленький коментар. Ребята, коли з'являється клінічно видимий ціаноз? От, до речі, нормальна сатурація яка в нас в крові? Більше 95, правда? Вона наближається до відмітки 100%, але вона більше. Якщо дитина сатурація 92, як ви вважаєте, вона буде синюшна? Ні. Тобто тут вам написано, що ціаноз дифузний. Ми бачимо, коли сатурація вже на рівні 80 і нижче. Навколо цієї цифри, плюс-мінус, як ви розумієте. Да? Тим більше, і чим нижче рівень гемоглобіну у дитини, при ситуації може бути, тим пізніше з'явиться ціаноз. Тому ви маєте розуміти, що дитина може мати гіпоксемію, так, але клінічно вона може не проявлятися. Тому на сьогодні існує така потреба в діагностичних методах, що дозволяє критеріям скринінгового тесту. Тобто раз ми з вами сказали, що може бути здоровий новонароджений, але він може мати критичну ваду серця, тобто дуже важку ваду, але клінічно бути асимптомним. На сьогоднішній день що робиться в нас в країні, щоб це не пропустити? Є поняття скринінгової пульсоксиметрії. Як завжди, все геніальне, просте. Це визначення рівня сатурації на ручках і на ніжках у новонародженої дитини. Так, чим пульсоксиметром? Хочу вам сказати, що на рівні Вінницької області всі пологові будинки оснащені пульсоксиметрами. Це не є чимось таким недоступним в нас. Як проводиться пульсоксиметрія? Міряється сатурація на правій ручці, це називається предуктальна сатурація, і на одній, яку вам подобається ніжка дитини, це називається постдуктальна сатурація. Звичайно, це є спеціальні датчики для новонароджених, тобто пульсоксиметр, який дозволяє нам це поміряти. І от такі маленькі чоловічки, такі ви бачите, яка може бути історія взагалі. Тобто, це ми зараз говоримо про дитину, яка зовні вам видається абсолютно здоровою. В цьому суті скринінгу. Тобто, відбір підозрілих, а не обстеження тих, які мають симптоми. Бо ті, які мають симптоми, ми будемо зовсім по-іншому оглядати. А ті, які зовні, здорові. Так? Тобто, ми можемо поміряти сатурацію на ручках і на ніжках. І якщо вона буде нижче 90, це однозначно позитивний. Тобто, тест дитина не пройшла, ми маємо диференціювати, чому у дитини низька сатурація. Це легеневі причини, це серцеві причини, це проблеми, пов'язані з депресією ЦНС. Тобто, ми будемо вже, ця дитина однозначно не піде додому з діагнозом здорового, ми з'ясуємо, що сталося. Так? Може бути, тобто може бути, коли низька сатурація нижче 95 на ручках і на ніжках. Може бути сатурація, коли на ручках ми маємо нормальну сатурацію більше ніж 95, а на ніжках що маємо? Нижчу набагато. Як правило, це чим це ми маємо запідозрювати коарктацію аорти. Це найбільший таке найбільш часта вада серед критичних, які ми зустрічаємо. Вона така досить коварна, а на сьогодні нам є що запропонувати цим пацієнтам, щоб вони надалі були з гідною якістю життя. От. Ну і якщо сатурація на ручках і на ніжках вища, ніж 95%, це означає, що дитина не має критичної вади серця, вона може мати будь-яку іншу ваду серця, дефекти септальні, там ще якісь, але вони будуть діагностовані в свій час, це не є, ми зараз говоримо, як не пропустити критичну ваду серця. Тобто цей скринінговий тест дозволяє виявити дітей на критичну ваду серця. Все інше ми діагностуємо планово, якщо потрібно. І хочу вам сказати, що в нашій країні в 2012 році це є стандартом, це вам показую акушерський протокол ведення вагітності та пологів у вагітних з пренатально встановленими вродженими вадами серця. Так? Тому цей скринінг, його мають проводити в пологовому будинку кожній дитині.
В нас є певні трудності на Україні з виконанням цього закону. Зараз мова йде не про це. Хочу вам сказати, що ви будете бачити, це вже зараз поки що залежить від особистої відповідальності, від освіченості кожного лікаря, неонатолога, який працює. Тому що, ну, так, оскільки я цікавлюсь цією проблемою, на сьогоднішній день цей наказ не виконується в повному обсязі, як би це мало бути. Чому? Тут треба дискутувати, не можу вам сказати. Напевно, тому що зараз не настільки питають за це. Тому скринінгова пульсоксиметрія, вона має бути проводитись кожній дитині новонародженій на другу добу. Для того, щоб не виписати її з діагнозом критична вроджена вада серця. Тому що жодний фізикальний огляд інший не покажуть вам ніяких симптомів, поки відкрита баталова протока у цієї дитини. Крім оцього методу. Зрозуміли? Це просто і... Але давайте тепер перейдемо вже до симптомів, які ми можемо виявити. Тобто зараз ми поговорили про асимптоматичних дітей, а тепер давайте поговоримо, які симптоми ми зможемо знаходити у дітей різного віку. Ну, ми вже говорили про затримку фізичного або психомоторного розвитку. Ми можемо їх бачити і недостатню масу тіла при народженні, ми говорили. А можемо бачити дітей, які ростуть і погано набирають у вазі. Ми вже про це говорили. Тобто причини, чому дитина набирає у вазі, може бути різні вади розвитку. Серця, і ми часто будемо їх на це обстежувати. Ну, а затримка психомоторного розвитку також може бути, якщо це вада з гіпоксемією, то чим раніше дитина має низьку сатурацію, тим гірше буде розвиватися її мозок, а відповідно моторика, психіка і все таке інше. Тому ми маємо справу з такими симптомами. Так, ну, акт смоктання. Знаєте, що це основне таке фізичне навантаження у дітей молодшого віку, і тому часто першим проявом серцевої недостатності це є саме те, що дитина важко їй смоктати, те, що вона перепочиває, пролонгація харчування. І ви знаєте, наскільки в дітей цей баланс ще чітко регулюється. Це доросла людина може з'їсти на відро більше, на відро менше, і так, в принципі, якось з цим справиться. Да? Маленькі діти, в них все-таки цей баланс ще дуже такий хиткий. І уявіть собі, що дитина має ваду серця. Вона важко смокче, тому що це є її фізичним навантаженням. І вона перший раз не доїла за одне годування навіть 10 мл. Кожне годування вона не доїдає 10, 15, 20 мл, за добу вона не доїдає 500-600 мл. Кожен день вона не їсть, і відповідно дитина буде стояти у вазі і погано набирати. Тому ви розумієте, чому ми так часто, як кардіологи, маємо справу з дітьми, які стоять у вазі. Навіть якщо інших симптомів більше немає, як правило, ми їх оглядаємо на предмет виключення вад серця. Задишка. Да, треба привчити себе рахувати частоту дихання у дітей. Тому що якщо порівнювати з дорослими, вони дійсно набагато частіше дихають. І треба рахувати за повну хвилину, не за 10-15 секунд, тому що у дітей є певна дихальна аритмія. Тому ви маєте рахувати за хвилину, порівнювати з нормою. І якщо у вас є частота дихання збільшена, ви маєте її пояснити. Серцеві, легеневі причини. Це зрозуміло. Ну, якщо так дуже грубо, то ви знаєте, що задишка, якщо серцева, легенева, зверніть увагу, чи крім задишки є ознаки інтоксикації, так? Ознаки, чи можете ви подумати, ознаки там підвищення температури тіла, чи є якісь хрипи в легенях, чи можете ви прив'язати її до легеневих причин, чи до серцевих. Ціаноз. Ну, про ціаноз ми вже говорили. Пам'ятаємо, ми ніколи... Ціаноз – це зовнішній прояв гіпоксемії, і ми з вами пам'ятаємо, ми не орієнтуємося на гіпоксемію тільки зовні. Тому що ми з вами можемо стояти одного і того самого пацієнта, я можу сказати, знаєте, щось він якийсь блідий. А ви кажете, та це ви просто втомились, він нормального кольору, це світло так падає. Скільки ми будемо з вами так спорити? Тому пам'ятайте, що у вас має бути пульсоксиметр. У мене особисто їх два, тому що дітки різних вікових категорій не можна міряти одним діаметр, ну, пальчики різні, так, тому є для дітей до 3 років і старшого віку. Тому якщо мені не подобається або я активно маю намір виміряти, то я оцінюю не шкірні покриви, а оцінюю рівень сатурації. А не забувайте, міграція населення, ми часто маємо справу з дітками з якими? Темношкірими, да, різних національностей. Як ви там будете оцінювати рівень сатурації у таких пацієнтів, да? Тому пульсоксиметрія і ціаноз мають стояти поруч. Не завжди візуально синя дитина буде, якщо в неї вже сатурація знижена. Так? Ну і дуже часто є такий привід для паніки у батьків, це такий транзиторний ціаноз,
в перші тижні життя, різні причини. Він може бути і центрального генезу, він може пов'язаний бути під час натужування діток, коли в них вони так сучать ножками. Це може бути такий транзиторний скид через овальне вікно і давати такий ценоз. Але це дуже так, знаєте, не можна так. Ой, це у вас причина одна. Ви маєте виключити такі серйозні причини. Якщо ви не знаходите ніякої вади розвитку, то пояснення ценозу ви можете іншим отаким чином пояснити. Набряки. Ну, ви знаєте, що набряки, є дуже багато органів, які причетні до виникнення набряків. Це не тільки серце і легені, це і печінка, не пам'ятайте про це, да, і порушення білоксинтезуючої функції. Тобто причин для виникнення набряків дуже багато. Але пам'ятайте, у дітей раніше з'явиться гепатомегалія. Тобто як це більш чутливий симптом правошлунчкової недостатності, ніж наявність набряків. А інша особливість педіатрична така, де ми шукаємо набряки у дітей з молодшого віку. Пам'ятаєте, вони переважно лежать, та вони ще не вміють ходити, тому набряки у них виникають, ми їх шукаємо в ділянці, в крижовій ділянці, в ділянці статевих органів. Так, звичайно, при масивних набряків у дітей набряклі і ніжки, і ручки, і навіть обличчя, якщо це серцеві набряки, незважаючи на це, може бути вся дитина набрякша, і ми це будемо бачити. Але починаються вони з крижової ділянки, з ділянки статевих органів, а потім розповсюджуються. Але ще раніше з'явиться симптоми гепатомегалії, якщо це симптом правошлунчкової недостатності. Далі, аритмії. Якщо ви оглядаєте дитину молодшого віку, особливо новонароджену, пам'ятайте, брадикардія – це 100 і менше. Да? У дорослих це вже тахікардія буде. І вас має насторожити тахікардія більше 180. От більше 180, менше 100 – це однозначно дуже такі насторожуючі симптоми відносно виявлення серцево-судинної патології. Ну, відомий вам серцевий горб, який формується, звичайно, це не є проблема, яка ми бачимо в періоді новонародженості, але повірте, він формується вже на першому році життя. Тобто серцевий горб ми можемо побачити вже у дитини за 6 місяців, тобто і в 7, і 8, і в рік ми вже можемо бачити серцевий горб. Тому пам'ятайте, і що ви коли ви можете його помітити. Ну і ті самі відомі вам барабанні палички, годинникові скельзи, як ознака хронічної гіпоксемії. Я теж сподіваюся, що ми не будемо ставити діагнози тоді, коли хворий вже буде з цими барабанними паличками. Тим не менше, щоб вам для інформації, як швидко вони вже можуть формуватися. Знову ж таки, барабанні палички, годинникові скельця ви можете бачити вже на першому році життя. Так, звичайно, в другій половині першого року. Більше вже так, ми бачимо діток 7-8 місяців барабанні палички. Хочу сказати, що не завжди їх діагностували, навіть спостерігаючи їх, ну там педіатр чи сімейний лікар, я не знаю. Треба вміти дивитися на пацієнта повністю і розуміти, як трактувати той чи інший симптом. Ну, покажу вам для наочності, це рука студента, а це ви бачите і колір шкіри відповідний, так, і нігтьові ложа, і кінце, ну, дистальні відділи фаланг. Оце те, що називається барабанні палички. Ось тут, дивіться, чітко видно, да, отакі, як булавкоподібні такі, да, розширення дистальних фаланг, ви бачите, які нігті такі довгі. Знаєте, я колись, ну, коли стоїть дівчинку, їй тут, до речі, 13 років, вона має ціанотичну ваду серця, дуже важку. Я весь час мама її приводила, думаю, чого вона їй не підстригає нігті, чому вони такі довгі, це так, ну, як негарно виглядає. А в неї настільки виражена ця сполучна тканина, що от за цими нігтиками там просто їх не можна, коротше, зрізати. Настільки йде ця гіпоксемія, ішемія цих дистальних відділів кінцівок і розвиток сполучної тканини. Тому ось так, ви бачите, такі ручки, барабанні палички. Оце ви бачите один із варіантів деформації грудної клітини. Ми зараз рідко таке бачимо, тому що в нас кардіохірургія настільки розвинута, якісно в Україні, що природнього перебігу вад ми практично не бачимо, але деякі іноді з лісу десь виходять на нас такі діти. І ось ви бачите природній перебіг тетради Фалоу дитини в 16 років. І така називається грудь Девіса, така деформація характерна з стисненням посередині.
Ось цей пацієнт. Так, ну ще один дуже важливий клінічний симптом, маніпуляція, яку ми вже говоримо дуже багато про неї зараз. І мені здається, що вже настільки це питання часто піднімається, що ви маєте його засвоїти. Це оцінка пульсу на стегнових артеріях. Для чого ми робимо цю маніпуляцію? Це дуже простий навик, який дозволяє нам виключити коарктацію аорти клінічно, або у всякому випадку обґрунтовано її запідозрити. Коли ми маємо визначати пульс на стегнових артеріях? Ну, якщо ви лікар-неонатолог, ви маєте визначити його наявність чи відсутність під час спостереження дитини в пологовому будинку. Якщо ви лікар-педіатр або сімейний лікар, ви маєте зробити цю маніпуляцію під час першого патронажу дома. Якщо це ви розумієте, це регламентовано нашим наказом 149, ви його або вчили, або будете вчити, це наказ по догляду за здоровою дитиною до 3 років. Тобто це якби такий алгоритм дій, що має робити лікар сімейний, коли в нього на дільниці з'являється нова новонароджена дитина. От він до неї перший раз прийшов, що він має зробити? Багато пунктів, там і оцінка грудного вигодовування, знайомство з сім'єю, там по догляду і шкіру оцінити, все-все-все, аномалії розвитку. І в тому числі він має визначити пульс на стегнових артеріях. Ось ви бачите, як відбувається ця маніпуляція. Тобто, да, місце, де треба поставити пальчики для того, щоб визначити пульс на стегнових артеріях. Ваша функція, що сказати, так чи ні? Все, більше ніяких характеристик ми не говоримо. Серцеві шуми. Так, дійсно, часто, слухаючи серце, ми чуємо якісь звукові феномени, які ми будемо пояснювати. І ще хочу вам сказати, наявність шуму, так, змушує нас диференціювати, що це проблема, це шум в здоровому серці, це шум при патології серцево-судинні, але відсутність шуму ніколи не є ознакою виключення вродженої вади серця. Навпаки, я вам хочу сказати, що чим важча аномалія, тим менше вона шумить. Так, можна пояснити, чому зараз просто в нас немає часу на це. Тому диференційна діагностика серцевих шумів, ви ще з пропедевтики, пам'ятаєте, і в книжках старих є навіть така табличка, де ми диференціюємо. Рібят, це все відносно. Тобто ви маєте не тільки, от так по таблиці воно, це функціональний шум, тому я відкидаю все інше, і це не є органіка. Але тим не менше, ви маєте знати, що нас має 100% насторожити. Насторожити вас має те, що функціональний шум частіше всього ми чуємо верхівка, легенева артерія, може бути точка Боткіна Ерба, але ніколи функціональний шум не виникає над аортою. Тому там ви можете чути і патологічні, і функціональні, але якщо ви чуєте якийсь звуковий феномен, навіть який не гучний, який нікуди не проводиться, він якийсь такий вам зовсім не видається страшним цей звук, але якщо він над аортальним клапаном, 100 разів запитайте себе, чому там є звуковий феномен, який не має бути в нормі. Далі, частіше всього ми оглядаємо діток в положенні лежачі, тому що нас викликають, якщо дитина хвора або вона в палаті. Якщо ви чуєте в горизонтальному положенні шум, попросіть дитинку стати на ніжки. Вони, як правило, якщо з ними гратися, вони задоволенням це роблять і пострибають вам. І якщо це функціональний шум, це працює 100%. Цей шум зникає однозначно в положенні стоячи. Це вам буде додатковий критерій, що, напевно, тут немає ніякої іншої проблеми, якщо більше ніяких симптомів вам не кидається в очі. Так? Тобто, і якщо ви чуєте шум в одній точці, в іншій, другій, третій, що називається і радіація, або гуляєте навколо, і гуляєте на судини шиї, і гуляєте в акселярну ділянку, все те, що ми вчимо ще з пропедевтики з третього курсу, якщо цей шум проводиться, це завжди привід того, що подумати, чи немає органічної патології у дитини. Якщо він не проводиться, тут може бути і проблема органічна, і функціональний шум, але однозначно, якщо є проведення, ви маєте бути насторожені на предмет патології. Якщо ви чуєте шум на верхівці, в п'ятій точці, до речі, в міжлопатковій ділянці, послухайте завжди, в міжлопатковій ділянці ми чуємо шум, характерний для коарктації аорти, перевірте пульс на стегнових артеріях, ми вже сьогодні говорили з вами. Всі випадки коарктації аорти, які були за останні 5 років, ми аналізували, у них у всіх не було пульсу на стегновій артерії. Це просто симптом, ніхто не визначає, тому ці діти пропущені. І недопустимо, щоб дитина з коарктацією аорти поступала з геморагічним інсультом 12 років, те, що ми бачимо, розумієте? З серйозним, обширним геморагічним інсультом. Якщо це можна було попередити ще набагато раніше. Якщо шум має діастолічний компонент, він ніколи не є функціональним. Розуміли? Як де б ви його не чули, яка б його гучність не проводиться, він не проводиться. Якщо це діастолічний компонент, завжди шукайте проблему.
Ну і функціональний шум ніколи не супроводжується іншими будь-якими клінічними проявами, змінами на ЕКГ і все таке інше. Ну, я думаю, це очевидно і зрозуміло. Так, тепер питання артеріального тиску. Ми з вами на початку домовились, так, і нагадали самі собі, що артеріальна гіпертензія не має вікових аспектів. Це не проблема людей старшого віку. Це симптом, який може спостерігатися з перших днів життя і все протягом всього життя людини. Яка роль педіатра в виявленні артеріальної гіпертензії? Припустимо, ми маємо здорового пацієнта, він народився здоровим, він росте і розвивається відповідно віку. Я вже колись, ми розбирали цю тему, я запитувала аудиторії, скажіть, будь ласка, чи ви уявляєте ви собі профілактичний огляд лікаря-терапевта без тонометра? Я думаю, що по якій би причині людина не знайшла до лікаря-терапевта, взяти будь-яку довідку, документ, вона кашляла, вона там закриває лікарняний лист, їй завжди терапевт поміряє артеріальний тиск. А коли має міряти тиск лікар-педіатр? Взагалі він має це робити чи ні? Так от, хочу вам нагадати, що рутинно артеріальний тиск ми починаємо вимірювати дітям з 3 років. Це мається на увазі, якщо до цього в нас не було ніяких інших причин, щоб поміряти йому тиск раніше. Тобто дитина клінічно здорова, і от раз на рік, щорічно раз на рік. Оце ви маєте запам'ятати, тому що 99% дітей, в будь-якому віці, це стосується підлітків, вони клінічно асимптоматичні, вони не відчувають підвищення тиску. Цьому є пояснення, але ми зараз не про це. Але якщо у вас є пацієнт, який відноситься до цих категорій, зараз ми їх проговоримо, то ви артеріальний тиск йому маєте вимірювати тоді, коли ви його бачите. Ну, він по якійсь причині з'являється до вас на огляд, чи будь-який є привід, що він у вас був на прийомі, ви маєте йому поміряти артеріальний тиск. Що це за діти? Це діти, які в анамнезі народились недоношеними. Чому? Недоношена дитина, якщо дуже коротко це пояснити, недоношена дитина, вона має, відповідно, її ЦНС розвивається в зовсім інших умовах. І, відповідно, оці циркадні ритми і взагалі певні вегетативні моменти, якими регулюється наш судинний тонус, вони є недосконалими. Тому частота виявлення артеріальної гіпертензії у дітей в анамнезі з недоношеністю така сама, як частота артеріальної гіпертензії у дітей з цукровим діабетом. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. І якщо ви будете працювати з дитячим контингентом, недоношеним діткам міряється тиск тоді, коли це потрібно. Діти, які мають будь-які вади серця, звичайно, тим більше коартація аорти до операції, після операції, пам'ятаємо, що вона супроводжується підвищенням артеріального тиску, тому ми маємо міряти. Це діти, які мають проблеми з нирками, будь-які, або структурна аномалія нирок, або якийсь ісечовий синдром, тобто проблеми з нирками, давайте так їх обозначимо, тому що зараз це можна дуже багато говорити, які саме проблеми з нирками можуть виникати. Але якщо б дитина мала повторену інфекцію сечовидних шляхів, не сам пілонефрит викликає артеріальну гіпертензію, пам'ятайте, а пошкодження паренхіми, якщо в нас формується хронічне захворювання нирок, так? А от якщо в нас є ураження гломерулярного апарату, так, одним із симптомів екстраренальним може бути артеріальна гіпертензія. Аномалії розвитку нирок – це все має бути причиною артеріальної гіпертензії. Тому нефролог завжди поміряє тиск, але вони у нефролога можуть бути раз на півроку, раз на рік з'являтися, якщо це диспансерний пацієнт. Тому їм міряє тиск лікар-педіатр. Отже, запам'ятали, артеріальний тиск рутинно вимірюємо з 3 років, а якщо це діти з групи ризику, які тут перераховані, то ми вимірюємо тоді, коли маємо такого пацієнта на огляді. Ну, це фото з робочого стола, спеціально так гарненько виклала ці манжетки, щоб вам показати, що лікар-педіатр, він не може обійтися однією манжетою. Тому що у нас діти різних вікових категорій, різні, всі вони мають різні фізичні параметри, і як коректно підібрати розмір манжети. Ну, якщо ви бачите, ось кінцівка, так? Звичайно, нічого ми так не міряємо в житті, це просто вам орієнтир, як же ми маємо визначитись от з цих манжеток, яку мені вибрати для тої дитини, яка у мене зараз на прийомі, то от на середині плеча я маю взяти манжету, і вона має на 80 або 100% не сама манжета, а вшита всередину гумова камера. Ви знаєте, що якщо ви бачите таку манжету, якщо її розгорнути, да, вона має такий довгий тканинну таку основу. От всередині цієї тканинної основи вшита гумова камера.
Так? Оця гумова камера, яка безпосередньо міряє тиск, вона має на 80 або 100% охопити плече дитини. А тканина та частина, яка залишиться, ми потім просто огорнемо руку дитини. Зрозуміли? Тому є таблички там різні, як підібрати розмір манжети. Ви розумієте, що це неможливо в практичній діяльності сидіти і це от вираховувати все. Тому я бачу дитину, я приблизно вже орієнтуюсь, який розмір манжети необхідний, але беру і перевіряю перед тим, як вимірюю тиск манжети. Тоді я розумію, що те, що я намірюю, я буду коректно оцінювати. Тому що ми дуже часто бачимо, коли нам навіть швидкою привозять чуть ли не дітей там, з тиском 200, а коли я питаю, то ту всю дитину можна огорнути тою манжетою, зрозуміли? І навпаки, можна недооцінити цифри. Тому починається з правильного розміру манжети. І якщо у нас є підвищений тиск на верхніх кінцівках у дитини, ми завжди, тоді в нас є показ виміряти тиск де? На ніжках. Ось ви бачите малюнок, як ми вимірюємо тиск на нижніх кінцівках. Для чого ми це робимо? Для того, щоб виключити кортацію аорти. Звичайно, якщо, наприклад, я веду прийом свій, сидячи за апаратом УЗІ, а така традиція в мене багато вже років, тому я це не вироблю, цю маніпуляцію, тому що в мене є золотий стандарт, я можу зробити ультразвукове дослідження і виключити кортацію аорти. Але якщо, наприклад, ви, ну, звичайно, що кожен лікар сидить за апаратом УЗІ, так, звичайно, ні, то в кабінеті, якщо ви поміряли тиск на руках високий, то ви можете що зробити? Перевірити пульс на стегнових артеріях, поміряти тиск на нижніх кінцівках. Скільки ви вже можете зробити ще до УЗІ, до консультації кардіолога. І один слайд присвячу дефініції, що ж таке артеріальна гіпертензія у дітей. Знову ж таки, так як немає однієї манжети для дітей, так само немає чого, одного нормативу, що називати артеріальною гіпертензією у дитини. Тому що якщо у дорослих у нас є певні цифрові такі коридори, то у дітей педіатр завжди він з табличками, з сцинтилями, з сигмальними відхиленнями, з графіками. Це проблема педіатрів, але до цього легко звикнути. Тому, коли ми поміряли якийсь тиск у дитини будь-якого віку, я його порівнюю з показниками таблички. Вони називаються перцентильні таблиці і є коридори, і якщо цифри нижче 90 перцентилю, це норма. Так, якщо між 90 і 95 перцентилем, його називають в різних країнах по-іншому, або elevated blood pressure, або high normal, тобто це прегіпертензія. Це діти з групи ризику, які потрібно подивитися, можливо, запропонувати модифікацію способу життя. Тобто це пацієнти, за якими ми спостерігаємо. І якщо артеріальний тиск більше 95 перцентиля, це називається артеріальною гіпертензією. В принципі, функція педіатра в цьому і полягає. Поміряти тиск, його правильно оцінити, і якщо він підвищений, поставити цю проблему. І далі, який спеціаліст вам цьому допоможе, хто буде допомагати і кому віддати в руки цю артеріальну гіпертензію, це вже інша справа. Але таку дитину явно ви не залишите вже в спокої, ви будете змушені пояснювати, чого в неї підвищений артеріальний тиск у цієї дитини. Так, ще один момент. Я не буду довго коментувати цей слайд. Що ви маєте зрозуміти? Якщо ви бачите дитину і стигмами дизембріогенезу, я думаю, у вас вже була генетика, або вона буде на п'ятому курсі. Тобто, якщо ви бачите фенотип дитини, який властивий певній генетичній патології, чи хромосомній, чи будь-які інші, ви маєте зрозуміти, що будь-яка генетична хромосомна патологія часто супроводжується аномалією розвитку. Тому я завжди кажу, якщо ви бачите фенотипову дитину, з точки зору генетика підозрілу, да, яка має стигми дизембріогенезу, навіть якщо в неї немає жодного шума, в неї є всюди пульс, в неї нормальний тиск, в неї нормальна кардіограма, ви маєте все одно зробити УЗІ серця на предмет виключення вродженої вади серця. Дивіться, самий такий популярний приклад – дитина з синдромом Дауна. 70% дітей з синдромом Дауна мають вроджену ваду серця. Якщо не більше, треба подивитися останні дані. Я вам хочу сказати, що ми більше дивуємося, коли немає вродженої вади серця у дітей з синдромом Дауна, є такі в нас випадки, чим коли вона є. І якщо, наприклад, нам УЗІ принесли нормальне, то ми завжди кажемо, давайте ще раз передивимося. А де вас дивились? Ну, там десь, наприклад, в іншій лікарні. Давайте ми ще раз подивимося. Тому що ми знаємо, що вірогідність знайти ваду серця у дитини з будь-якої генетичної патології дуже висока. І навіть ми знаємо, які вади серця полюбляє той чи інший фенотип. Ну, наприклад, Шерешевського-Тернера – це дуже часто коартація аорти. Синдром Дауна – це атріовентрикулярна комунікація. І так можна цей приклад вам продовжувати, розказувати, але основний меседж, який ви маєте винести. Дитина, яка мені схожа на якусь генетичну, яка має візуально фенотипово генетичні проблеми, без будь-якого показу, як в якості скринінгу, їй має бути проведено ультразвукове дослідження серця.
І ще такі симптоми. Стридор-дисфагія, пам'ятаємо, якщо є, причин для них дуже багато. Одна із причин серцевих – це судинні кільця, які ми оперуємо, діагностуємо і оперуємо. Зараз в мене є такий пацієнт. І синкопи. Пам'ятаєте, да? Те, що ми говорили, це може бути синкопи, а може бути і синдром раптової серцевої смерті. Знову ж таки, пам'ятаємо про подовження інтервалу QT, про синдром ВПВ, кардіоміопатії, патологію аортального клапану. Тобто синкопальний стан – це завжди підозра на щось серцеве можливо. У вас є для цього арсенал певних досліджень, які вам допоможуть це виключити. Ну і яку серцеву патологію ще ми виявляємо у дітей – це міокардит. Я знаю, що були і питання по міокардиту серед тих, хто зареєструвався. У нас так є. Або діагностують там, де його нема, а там, де він є, пропускають. Коли ви маєте подумати про міокардит у дитини? Це у дитини, яка виникла гостра серцева недостатність, ви не маєте інших пояснень, чому вона виникла. Це біль за грудину, які носить стенокардитичний характер, якщо вік дитини такий, яка може це пояснити. І це тривалість його менше 3 місяців. Що ми робимо? Так, ми можемо визначати тропонін, це не тільки показ для цього і диференційна діагностика інфаркту міокарда. Так, звичайно, якщо у вас немає інших причин для підвищення міокардіальних ферментів, ви можете його брати до уваги. Це аритмії, які раптово виникли, це атріовентрикулярні блоки, так? Це порушення процесів реполяризації. Знову ж таки, ви все маєте зважувати, чи немає інших причин для того, щоб виникли такі проблеми. Це зниження скоротливої здатності шлуночків, це випід в перикарді. І останнє, що я вам хочу сказати в діагностиці міокардиту, золотим стандартом в диференційній діагностиці патології міокарда є МРТ серця. Це не якийсь ексклюзивний метод. По суті, це рутинний метод в кардіології. Я маю на увазі, може не рутинний, це метод, які широко застосовуються. І саме використовуємо контраст, гадолінію вмісний контраст, який дозволяє нам віддиференціювати, це патологія міокарда запального генезу, тобто міокардит, або це незапального, наприклад, тому що міокардит і дилатаційна кардіоміопатія клінічно можуть виглядати дуже схоже. Прогностично це різні пацієнти і таке інше. Тому критерії користуйтесь ними, і коли його можна запідозрити, я вам сказала. Ну і ми підходимо до завершення моєї доповіді. Крім того, що от клінічно ми багато про це поговорили, хотілося вам, так як на прохання організаторів, розказати будь-що, що може вас вивести на серцеву патологію у дітей. І, звичайно, пам'ятаємо, що у нас є інструментальні методи, які нам допомагають. Рутинно всюди можна зробити електрокардіограму. І це не можна сказати, що саме на кардіограмі має бути. Будь-яке відхилення від норми, ви маєте розуміти, як його пояснити. Що це, з чим це пов'язано. Рентгенографія. Вона не є золотим стандартом, але іноді це єдине, що ви можете зробити на своєму рівні. Наприклад, кардіограму і рентген – це доступне. Ви маєте знати, що таке кардіомегалія. І що таке кардіоторакальний індекс, тобто це міряється тінь серця по відношенню діаметр, да, по відношенню до діаметру грудної клітини, і в середньому серце займає 50% від розміру грудної клітини. Якщо кардіомегалія, то кардіоторакальний індекс стає більшим, там пишуть 0,72, 0,68, тобто ми розуміємо, що є збільшення серця. Тоді ви все одно будете пояснювати це якось, але рентген може стати причиною. Ну і ехокардіографія. Ну, декілька буквально знімків. Я вам хочу сказати, що коли не було розвинутої такої ехокардіографічної методики, коли, да, рентгеном частіше користувалася, і ви знаєте про ці відомі тінь, чобітка, все таке інше. Але, знаєте, я дуже з гумором відношусь до цього, тому що все-таки уява у людей була, ну, досить розвинута. Бо іноді, от я вам буду показувати, це, до речі, знімки з бази даних досить такої поважної американської організації, і куди скидаються всі рентгенівські знімки. Ну, от відома вам тінь чобітка. Ось це, оце мається на увазі, який чобіток, да? Ну, не маючи такої уяви, не завжди ви його представите. Це вам так для досвіду. Ось ви бачите рентгенограма при коректації аорти. Треба звернути ось на це пре- і постсинатичне розширення аорти. Ну, прям так діагностувати. Так, це підтверджені випадки, ми вже знаємо, що шукати, але дуже важко цим користуватись, знаєте, як золотим стандартом. Ось, ви знаєте, є така аномалія Епштейна, для неї властива завжди виражена кардіомегалія і дуже збіднений легеневий малюнок. Ось це тінь така коробки Куба, вони так її уявляють. І ось є, напевно, найбільш така характерна, це тінь снігової баби. Є така вада, аномальний дренаж легеневих вен, ось вони. Як її треба уявити собі, так? Ну і тінь яйця на ниточці. Не знаю, якщо ви бачите його. Це офіційні терміни, я вам говорю. Це не трактовка моя особиста. Це так, як воно описується в літературі. Ну, важко побачити його. Ось, якщо ви бачите, вам
пропоную ось такий варіант. І останній слайд. Ви знаєте, що завжди, коли ви щось підозрюєте, оглядаючись на фізикальні там дані, ви потребуєте часто ультразвукового дослідження серця. Називається воно ехокардіографія. Так? Часто ви берете той бланк і ну, мало що вам там зрозуміло. І читається обичне заключення. Декілька буквально тез, що все-таки лікарю, не кардіологу, треба вміти прочитати в бланку. Так? Це... Дивіться, всі лінійні розміри, вони не можуть бути представлені у дітей просто цифрою, тому що різна маса тіла, різні фізичні параметри, тому ви можете стикнутися з бланками, де такі є Z-скори, тобто це відхилення, все, що більше плюс-мінус 2, це говорить про те, що цей розмір збільшений, так? Любий розмір, судини, шлуночка, так? Далі, ну, сьогодні вже говорили про фракцію викиду, вона має бути у дітей 60 і вище, 50-60 – треба подивитися уважно, взяти на контроль такого пацієнта, це може бути називається NIA normal, щось близько норми, але треба бути уважним. Але вас має насторожити будь-яка фракція викиду менше 50%, це не є нормою. Далі, ви зустрічаєтесь з такими поняттями, як градієнти тиску. Вони пишуться або PG, градієнт, або дельта П, різниця тиску. Який би це не був клапан, аорта, легенева артерія, будь-яка судина, вихідний тракт ліву шлуночку, нормальний градієнт має бути, вимірюється цифрою однозначною. Ну, частіше це 1-4 мм ртутного стовпчика, але якщо це 5-6, теж не критично. Але якщо це вже двозначне число, тобто це значить, що градієнт підвищується, і ви маєте його вже аналізувати. Якщо це підвищення градієнту на клапані, це стенозом називається, да? Або якщо це у вихідному тракті, це обструкція цього вихідного. Тобто це вже підвищення тиску. Тому, я думаю, вам буде простіше вже оцінювати бланки УЗІ, і ви будете розуміти, що вам там понаписували спеціалісти. Тому будьте здорові самі, вважаю, щоб ви не пропускали серцево-судинну патологію ваших пацієнтів, і дуже сподіваюся, що те, що ви сьогодні послухали, вам ви опрацюєте, і воно вам пригодиться ще в вашому професійному житті. Дякую.